Росія вперше доставила скраплений природний газ до Китаю через Арктику. Про це повідомляє агенція Reuters. Маршрут пролягає від Мурманська біля кордону з Норвегією на схід до Берингової протоки біля Аляски. Росіяни давно його вже розглядають як альтернативний торгівельний шлях. Цей маршрут є логістично складним, але в умовах, коли торгівля з Європою зупинена, то принаймні для них це хоч щось.